Ну що ж, а ми продовжуємо. Як сказав чайний експерт, чай пити, себе любити – це означає, що потрібно знаходити позитив у всьому. Тобто заварюйте міцний чай, дивіться програму «Ранок» на каналі UA Житомир. Ми в ранковому ефірі обговорюємо тільки найактуальніші теми. І сьогодні до нас завітав у рубриці «Зробили разом» Ярослав Возний. Будемо говорити про те, чи легше в Житомирі живеться людям з інвалідністю, чи толерантним, чи толерантнішим стає суспільство в Житомирі. Представляю Ярослав Возний, це директор Житомирського обласного відділення Фонду соціального захисту людей із інвалідністю. Ну що ж, доброго ранку. Доброго ранку. Як би банально не звучало перше запитання, але все-таки, яка на даний момент ситуація з цього приводу в Житомирі та області? Щойно ми з вами бачили репортаж про відкриття центру реабілітації воїнів АТО на базі центру вертебрології під Житомиром. І це є яскравим показником того, що і держава, влада, і громадськість дуже активно працює в тому плані, щоб ситуацію, яка вона не була б складною, вона вирішується. Як директор обласного відділення фонду, продовжуючи цю тему, хотів би сказати, що цей рік в Житомир на рахунки райміського управління праці та соціальної політики Житомирської області поступило на сьогоднішній день понад 43 мільйони гривень саме на програму реабілітації, на закупку реабілітаційного обладнання. На сьогоднішній день використано близько 65%, тобто велика сума ще залишилась невикористаною. І користуючись нагодою, я хотів би, щоб люди, які мають потребу в засобах реабілітації, зверталися в районах до своїх управлінь, кошти є. І зараз іде активне планування цієї програми на наступний рік. Тому мені б хотілося звернути увагу всіх дотичних до цієї проблематики, і громадських активістів, і людей з інвалідністю, які потребують реабілітації, щоб зверталися. Тому що кошти будуть виділені в цьому році, в Україні виділено понад 1 300 000 000 гривень, це астрономічна сума. І в цьому році вперше використовується така система, що кошти йдуть за людиною. Особа з інвалідністю сама вибирає той протез, того виробника, який її найбільше влаштовує. Тому така ситуація. Що стосується підготовки до зустрічі, все-таки відзначення Міжнародного дня людей з інвалідністю, обласне відділення фонду, де у нас створена дорадча консультативна рада, куди входить 35 чоловік, це представники і влади, і громадськості. Ми зараз проводимо місячник активної підготовки до відзначення цієї дати. Перш за все, ми хочемо звернути додаткову, більш поглиблену увагу і влади, і депутатського корпусу, і суспільства до цієї проблематики. Тільки минулого тижня ми провели вперше на території нашої області такий спільний рейд, спільно з Національною поліцією, щодо дотримання правил стоянки та зупинки на місцях, передбачених для людей з інвалідністю. Ви бачите, який у нас робиться в цьому плані, ну, не зовсім це все коректно. Поки що хаос, я так розумію. Поки що хаос, але, ви знаєте, коли ми працювали декілька годин спільно з поліцією, всі, хто був свідками цієї події, нас повністю підтримували. Це дуже важливо. Люди з розумінням ставились до того, що місця ці мають бути вільні, обладнані так, як це потребує норми. І це дуже... саме ви про порушників говорите, чи про тих, хто спостерігав за ситуацією? Хто спостерігали за ситуацією. А порушник як... був, да, був порушник. Ну, що схилив голову і почали... Ну, негативної реакції не було. Не було з розумінням ставити до того, що почали оформляти протокол. Що стосується іншої роботи, хотів би сказати, також перше був проведений такий цікавий захід на базі нашого училища, вищого училища інтернату для людей з інвалідністю. У нас хороші відносини з силовими структурами, з хлопцями-затовцями. Ми з ними співпрацюємо. І ми запросили прикордонників, які на базі вищого училища інтернату, показали майстер-клас, як працює службова вівчарка, та, яка була в АТО, яка дійсно має бойові нагороди державні. І дітки були від цього в захваті, від цього спілкування. Так, це дійсно. А в цілому в області у нас налічується близько 110 тисяч людей з інвалідністю, різних нозологій. Дуже важливо те, що
з'являється ряд нових громадських організацій і об'єднань. Наряду з тими, які вже традиційно ми знаємо, це УТОГ, УТОС, їх учбово-виробничні підприємства, які мають великий досвід цієї роботи, які мають відповідну базу, структуру. Разом з тим з'являється все більше людей небайдужих, людей-меценатів, які роблять дуже цікаві речі, виграють гранти і регіональні, і міжнародні, і все українські. І це не може не радувати. А ви сказали, що 100 тисяч людей з інвалідністю. 110 тисяч. 110 тисяч в області. І сьогодні яка ситуація? От саме раніше ми спостерігали там обладнання залізничного вокзалу, там різні пандуси з'являються в аптеках, там, наприклад, в магазинах. Сьогодні як з цим складається? Хочу сказати, що у нас в області і в всіх містах і районах працюють комісії з доступності. В області у нас очолює цю комісію заступник губернатора з гуманітарних питань. І робота ця проводиться. Зараз є такі вимоги, ви всі знаєте Нелю Ковалюк, її активну роботу, інших громадських активістів, людей на візках. Ми постійно проводимо моніторинги. От по Михайлівській зараз чудово гуляти нам всім, так? Але там є деякі моменти, на які треба звернути увагу. І особисто мер Сергій Сухомлін про це знає. У нас, до речі, запланована і погоджена зустріч з мером міста і працівників соціальної сфери міста. Саме по цьому питанню ми підготували заздалегідь, провели таке опитування наших громадських активістів, які питання найбільш хвилюють. В тому числі більшість питань – це саме доступності, про що ми говоримо. Про створення середовища, як ми кажемо, щоб воно було комфортне для всіх. Тому це буде. Також у нас заплановано, і я хотів би запросити, 28 числа цього місяця в нашій філармонії обласної імені Святослава Рихтера відбудеться зустріч також найбільш активних громадських активістів і дотичних до цієї проблематики. Ми хочемо провести такі урочисті. Це не свято, але разом з тим ми плануємо подякувати всім спонсорам, меценатам, роботодавцям, які створюють, які зберігають робочі місця для людей з інвалідністю. Тому що ми, перш за все, спільно з тими хлопцями, з воїнами АТО, з роботодавцями, з центром зайнятості, говоримо, що треба дати не рибу, треба дати вудочку. Треба дати можливість людям з інвалідністю, щоб вони могли себе реалізувати і в роботі, і в соціальній сфері, і в культурі. Ось буквально 22 числа на базі будинку культури УТОГ ми проводимо виставку робіт народної творчості людей з вадами здоров'я, людей з інвалідністю. Близько 30 учасників у нас буде. Це будуть різні візерунки, картини, вишиванки. Я хочу подякувати управлінню культури та туризму обласної державної адміністрації, яка відгукнулася на наше прохання долучитись до проведення цього заходу, і вони будуть приймати в цьому участь. Тобто я перепрошую, нагадайте ще раз, коли буде саме захід? 22-го на базі будинку культури УТОГ, початок о 10-й годині. Всіх бажаючих я прошу долучитись. А будинок культури УТОГ, здається, по вулиці Князів Острозьких? Князів Острозьких, це колишня Шелушкова, далеко по вулиці Київській. Будь ласка, ми раді будемо всіх бачити. Ми знаємо, що ви вже давно співпрацюєте з громадською організацією «Молодь, жінка, сім'я» Неля Ковалюк. І сьогодні от над чим ви співпрацюєте і які напрямки саме? Ця організація, ми з нею співпрацюємо дуже давно, як вона була створена. Неля Ковалюк, вона сама дуже активна, така, знаєте, живчик, молодець. Ми співпрацюємо постійно, скажімо так, постійно. Перше, що я вам вже сказав, це ми зараз наразі готуємо зустріч з мером міста. Недавно, і вона постійно веде дуже чудовий проект щодо отримання коштів людям з інвалідністю для початку своєї справи. От. І в цьому питанні ми також активно співпрацюємо. От, обласне відділення Фонду соціального захисту інвалідів має таку можливість надати безпроцентну, ну, скажімо так, можемо надати фінансову допомогу. Також на безвідсоткову, так? І безвідсоткову ми можемо надати, і можемо дати взагалі без повернення. Тобто типу як інвестиція?
інвестувати саме для підприємств, громадських організацій, осіб з інвалідністю. І я хотів би звернутися до тих підприємств, де працюють люди з інвалідністю і створені саме громадськими організаціями. Будь ласка, також, поки йде планування на наступний рік, звертайтесь активніше зі своїми проектами, зі своїми побажаннями. Ми будемо тільки раді долучитися, надати всебічну допомогу, щоб ці кошти були отримані. А хто серед цих підприємств, ну, можливо, так назвати такий топ, де найбільше працюють таких людей? Ми бачимо цей топ щодня, ці житомиряни, це на соборі, на нашому соборі, очпове виробництво «УТОХ». Це там працює десь близько 60% людей з інвалідністю, підприємство є прибутковим, підприємство активно шукає нові замовлення. Сам керівник, з яким ми також активно співпрацюємо, є лідером, сучасним керівником. Недавно він отримав також відповідну нагороду від обласної державної адміністрації, як одне із кращих підприємств області. Це як показник. А разом з тим є інші підприємства. До речі, вони мають пільгу від держави, вони мають пільгу на оподаткування. І тому держава максимально зацікавлена в тому, щоб люди з інвалідністю мали конкурентну можливість реалізувати себе. До речі, у нас також заплановано з обласним центром зайнятості 29 числа зустріч в обласному центрі зайнятості з роботодавцями, з працівниками соціальної сфери, з тими, хто дотичний до цієї проблематики щодо збереження і створення робочих місць для осіб з інвалідністю. Тобто ця проблема у нас також дуже актуально. Дуже дякуємо, пане Ярослав. Дякую. Вам наснаги. Ви робите дуже дійсно добру справу. І сьогодні нагадую, що Міжнародний день чоловіків, тому особисто вас вітаю. Я всіх.